Навіть саморобні українські бронетранспортери здатні в лобову трощити будівлі. Цікаво, на що іще здатен цей монстр, так би мовити, український хаммер від одного з найвідоміших вітчизняних виробників багі. Проекту «Бандеромобіль» вже рівно рік. Якщо ви пам'ятаєте, ми розпочинали його з багі, яке називається «Волс». І тому сам Бог вилів на ювілей нашої програми приїхати до чернівецького майстра Володимира Садика, який створив вже, я уточнив, близько 70 машин. Багі, які дуже-дуже люблять наші військові, розвідники, екіпажі протитанкових розрахунків, всі-всі-всі. Але сьогодні ми розпочнемо нашу розповідь з його нового задуму, з ось такого тактичного автомобіля на 8-10 місць. Машина, при тому, що має ось таке цікаве компонування, вона ще й оригінальна з точки зору, наприклад, перевозу поранених, тому що в нас є дві окремих ноші, які кріпляться з боків ось таким чином, легко знімаються, легко фіксуються. І можна вважати, що це два додаткових місця, а то навіть більше, ніж два, тому що тут спокійно може сидіти раз, два, три. Троє військових, але ми ще маємо ось цю задню частину, де розміщується легко від 6 до 7-8 чоловік, в залежності від того, як вони вдягнуті, якої вони комплекції, і, ну, і взагалі, скільки треба перевезти. Я ж хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». З самого початку війни з хлопцями постійно спілкуюся, побажання враховую. І от намалювався за перших півроку війни образ такого універсального транспорта. Він має бути на 6-8 людей, відкритий, ну і важливо, які погодні умови. Тому що навіть на броні хлопці переважно стараються їхати зверху. Тому що як тільки якийсь прильот, то є шанси, що хтось виживе. Тобто чи спригне, чи злетить, чи ще щось. Транспорт має бути по можливості чим полегше, тому що це впливає на його позашляхові якості і можливість більше вантажу на себе взяти, якогось боєкомплекти і так далі. Ще додаткова у нього опція – це захист водія. Тому що як тільки вони кудись їдуть і починаються прильоти, якщо страждає водій, то можна рахувати, що постраждали всі. Нема коли, нема часу мінятися з водієм. Тому водій має бути в першу чергу захищений від уламків, від чогось такого. Про те, що велика маса – це ворог, розповість вам будь-який водій важких броньованих машин, які грузнуть у родючому українському чорноземі восени, взимку і навесні. І легкі багі та тактичні машини проїжджають навіть там, де пікапи пасують. Чому мало броні? Відповідь доволі проста. Чим важчим автомобіль ти робиш, тим менше маневреності і мобільності в нього залишається. Володя каже, що цю машину і так ледве вдалося втиснути у цифру 2 тонни, і таким чином вона вийшла важчою, ніж він сподівався. Розміщення бійців на цій машині позаду. Вони однозначно відкриті. В будь-який час вони можуть спригувати, розміщаються. Три бійця лицем взад, три бійця лицем вперед. Можна потіснитися, можна і по четверо розміститися. Тут є над запаскою місце для ще одного бійця, який може бути оператором гранатомета чи кулемета, який отут встановлюється. Бійці мають мінімальний додатковий захист від уламків. Бійці можуть хоч трошечки бути прикритими від несподіваних якихось прильотів, тому що 90% втрат і поранень – це саме уламкові. Тут у нас 8 мм плита, її цілком вистачає для захисту від уламків.
у цей автівки бак 50 літрів, але додатково ще дві каністри по 20 літрів. Нема де дзеркала розмістити і встановили камеру замість дзеркала водію. І одну камеру ми розмістили тут. Водій переключаючи може просто спостерігати за пасажирами, в якому вони стані. Доступ до двигуна. Нам треба зняти полку. Полка – це насілки. Знімається. От так просто. Відкривається кришка. Так само і на другий бік відкривається і обслуговується двигун. Двигун у нас Mercedes 606, атмосферник, 3 літра кубатури. Розташований посередині, тому що він набагато краще завантажує ходову частину, пригружаючи зад, розвантажуючи перед. Це дуже класно сказується на позашляхових якостях. І при цьому дуже проста передня підвіска. Тобто балка, рісори в бойових умовах на розбитих дорогах – це дуже важливо. Вона просто ідеальна. Її розбити передню підвіску майже неможливо. Тобто якщо вже розіб'ється ця підвіска, то це вже край. Клірінс у нас виходить тільки під балками по 25 см, а взагалом у нас 40 см під всією машиною. Це перший автомобіль, це прототип. Володимир намагається зрозуміти, які недоліки є в машини, які переваги. Він хоче концепцію відшліфувати до кінця, перед тим, як віддавати цю машину напередок. Водій потрапляє в кабіну, так як в БТР, в Беху, щось таке зверху. Закривається, викривається. Люк у нас конкретно від атмосферних опадів, від дощу отакого. Ця капсула броньована спереді, з боків, позаду, 14 мм сталі. Стекла у нас по 5 см, тріплікси. Вони дотягують до 4-го класу захисту. Дніще під водієм 6 мм. Вистачає для захисту від протипіхотних мін, водій захищений. Спереді у нас є лючок для доступу, для обслуговування педального вузла, пічки, електрики, рульової колоночки. От так. Несподівано легко сюди залазити, звичайно, не лімузин, але я думав, що буде важче. З особливостей Володя сказав, що розташував механічну коробку передач ліворуч, тому що так було зручніше конструктивно, адже тяги саме ліворуч проходять до трансмісії, тому треба перемикати, вчитися лівою рукою, наче на праворульних машинах. Для багатьох військових, до речі, це не буде проблемою після кількості машин з правим кермом у нас на фронті. Тобто, з точки зору вмикання, все легко. Є тумблер запалювання, є окремий тумблер для вентилятора, для світла. Внизу винесені перемикачі, навіть поворотів, пічки. Є навіть роз'єм USB. Ну, майже нормальна повноцінна машина. Є навіть праворуч від керма величезна, враховуючи розміри кокпіта, величезний монітор камери заднього огляду. Ну що, пробуємо тоді. Запалювання вгору. Завели. Трошки є вібрації, але давайте спробуємо, як воно їздить, так? Уф. А незвичайні враження, тому що ти сидиш між передніми колесами. Несподівано низько для такої машини. І що цікаво, що підпружинене крісло водія. Ми зараз на ось таких горбочок на цей спробуємо витряпатися. Я бачив, на якій швидкості це Володя робить. Але воно для цієї машини дуже легко. Навіть занадто легко. Який повний привод, про що ви кажете? Воно на моноприводі так легко все це проїжджає, що взагалі не відчуваєш нічого.
Єдине, що не вистачає гідропідсилювача, мабуть. Бо місцями кусається, швидко не можна кермо обертати. І місця мені не вистачає в ліктях, але я знову через цю ямку їду. Не спалити би Володі щеплення, бо отримую на горіхи. А, все, бачу. Ура, я вимкнув задню. О, от зараз я зрозумів, що тут монопривод. Накидало мені трошки сміття в салон. Реальний кайф. Так, перші висновки від їзди. Я не відчуваю відсутності повного приводу у 80% ситуацій. Не в останню чергу завдяки тому, що дизель атмосферний, моменту багато з самих низів. На цьому моменті зубастими шинами на піщаних підйомах він дуже легко виїжджає. Зрозуміло, з повним приводом було би краще, але тоді втрачається велика частина характеру, який зараз умовлений легкістю конструкції. Додайте сюди роздатку, і передній міст додасться ще кілограмів 200, а може й більше, тому зникне ось ця суперлегкість, яка зараз є. Володя каже, що так було кілька тижнів тому, справжні бездоріжжі. Були дощі, сніг, тут було місиво і було яскраво видно, на що здатна ця машина. Але навіть зараз на ось цих пісках, на ось цих підйомах я бачу, що дизель витягує. Так? З сучасної точки зору дизелю не вистачає цієї оборотистості, тому що він працює в якомусь вузенькому діапазоні. Але головні зусилля Садика сконцентровані все ж на багі, які за цей рік вже суттєво еволюціонували. Рік тому я їздив на машині з вазівським бензиновим мотором. Тепер їх озброюють 1,9-літровим дизелем від третього Volkswagen Golf'а. Але й інших змін вистачає. У нас суттєво помінялася передня ходова. Речаги посилені, опорне плече речага змінилося. У нас такі опції, як лебедочка, там лобовуха для водія. Помінявся суттєво каркас. Є опції ще з третім місцем. Сюди кріплять установки різні, протитанкові, або кулемети, або гранатомети. І третій боєць може працювати з цього місця. Помінялося суттєво, у нас 1,9 турбо дизель. На фронті потрібен дизель. У них проблеми з бензином, і тому ми перейшли на дизеля. З дизелем помінялася суттєво задня підвіска, тому що військова багі, вона передбачає навантаження суттєве. Тобто запригнути багато бійців, скільки поміститься, або доправити чим побільше боєкомплекта, тому підвіску зробили вже посиленню, по дві стойки, по дві пружини на кожне колесо. І вона вже, ця підвіска, дозволяє загрузити і підвести до 800 кілограм. На собі вона без проблем може вести. Це так само дуже важливо, і хлопці від цього дуже довольні. А, і кардинальна ще така зміна – це лежак, який відкривається. Це ще от вона тільки-тільки на покрасці машина, ну там видно на другій. Відкривається, має амортизуючий ефект. Далі вона не відкривається і на кочках, коли качається, то виходить, вона наоборот тільки максимально обнімає лежачого. Лежачий фіксується ременем безпеки. Отак підтягується. І він нікуди не випадеть, не вилетить. Це вже перевірено. І вже останні півроку хлопці дуже-дуже вдало евакуйовують бійців. Наші фари придумані. Закріпили ми їх між речагами. Це LED-лінза. Світить вона досить таким хорошим лучом. Але ми наварили сюди трубочки для маскування, скажімо так, пучка світла. Збоку його набагато менше видно.
і її забруднити дуже важко. Гілки всякі, трава теж так само не чіпляє цю фару. Вечором дуже зручно. Вона направлена просто разом з... Да, за колесами. І дуже-дуже вийшла класна тема. Я пострибав на бездоріжжі і за кермом багі. Тяги в порівнянні з кволим вазівським мотором стало значно більше, але й гучнішим він здається суттєво. Проте це не заважає багі долати такі перешкоди, куди не сунеться жоден позашляховик. Не кажучи вже про важкі бронювики, які весною бояться наших розкислих ґрунтів. По дорозі з Чернівців я не міг не заїхати до своїх друзів в Вінницю, до Авторія, в яких є класна новина, вони відкривають офлайновий центр перевірки автомобілів. Раніше замовити перевірку авто можна було онлайн, на Авторія. Але якщо у покупця виникає багато питань і він хоче скористатися консультацією спеціалістів, то тепер може завітати до центру перевірок Авторія, де навіть допоможуть перевірити товщину лакофарбового покриття. Підберуть перелік необхідних перевірок на СТО чи за ВІН-кодом, навіть якщо авто знаходиться в іншому місті. Консультацію зможуть отримати і ті, хто хоче продати авто. Є таке упередження в людей, що якщо компанія велика, то вона повинна знаходитися або в столиці, або десь у Дніпрі, або в Одесі. Ми знаходимося у Вінниці, наша компанія, яка керує брендами Авторія, Демрія, Теріаком. Над нашими продуктами працює більше, ніж 400 людей, які розосереджені по всій Україні. Ми в Авторія розуміємо те, наскільки зараз для людей важливий автомобіль, тому що це та річ, яка може забезпечити безпеку. І тому ми постійно розвиваємо наші продукти, напрямки і відкриваємо нові проекти. Ось ми вийшли в офлайн, запустили центр перевірок. Серед проєктів вінницької компанії є також ініціатива зі збору коштів на пікапи для військових. Ми розпочали новий проєкт волонтерський, який стосується збору на автомобілі для ЗСУ. Він заключається в тому, що ми партнеримо загалом з благодійним фондом, на який приходять запити на авто від військових частин. Ми погодили 4 автівки на даний момент, відкрили збір на перший автомобіль. Приблизна сума на пікап, який зараз збирається, 270 тисяч гривень. Відповідно, це пригод автомобіля, його ремонт. І наостанок хотів додати про автопостачання і евакуації садика. Ціна на яке становитиме приблизно 10 тисяч доларів. Але це скромна цифра з огляду на його можливості. Щоб зрозуміти, на що здатна ця машина, мені треба поїздити. Якщо вас цікавить, пишіть внизу в коментах, я вам дам контакти Володимира Садика. Та, в принципі, це не треба, він доволі відома особистість. Гуглите і зв'язуєтеся з ним, він доволі активний в соціальних мережах.